Бюджетні справи. Франківські чиновники виділять кошти на ліквідацію наслідків червневої негоди. Про це йшла мова на засіданні профільної комісії обласної ради. А ще витратять мільйони гривень на фінансування шкіл області. Це опорні навчальні заклади з поглибленим вивченням природничих наук. Їх на Прикарпатті вже 9. Понад 5 мільйонів гривень із резервного фонду Прикарпаття спрямують на ліквідацію наслідків негоди. Стихія в області вирувала в червні. Цих коштів, кажуть чиновники, недостатньо. І спрямують їх на найголовніше. Це і Снятинський, Косівський, Калузький райони, інші райони області, так, щоб люди мали можливість хоча б трошки починати ліквідовувати наслідки стихії, а там і мости, і розбиті дороги. Мова на цій комісії йшла про те, щоб найактуальніші проблеми позакривати за рахунок тих 5 мільйонів. Причому, знову ж таки, там є дві проблеми. Одна. Згідно положення про резервний фонд, ці кошти можуть використовуватися на об'єкти обласного масштабу, обласної власності. Якщо дорога, то це дорога обласного значення, скажімо. Якщо комунальний якийсь заклад, то це обласної власності. І коли мова йде не тільки про ці об'єкти, але про об'єкти, скажімо, там районної власності, скажімо, там дорогу районного значення, тоді ці кошти треба переводити з резервного фонду в загальний і таким чином пускати. Ще 17 мільйонів депутати виділили на фінансування опорних шкіл Прикарпаття, де учні поглиблено вивчають природничі науки. Ці кошти освітньої субвенції планують спрямувати на оснащення закладів необхідним обладнанням. Це кошти, які надійшли до обласного бюджету відповідно до розпорядження 929-го Кабінету міністрів і мають цільове призначення. Видатки розвитку в сумі 17 мільйонів 255 тисяч гривень на реалізацію заходів програми розвитку освіти Івано-Франківщини для оснащення закладів загальної середньої освіти з поглибленим вивченням природничих та математичних предметів та опорних шкіл. При цьому здійснити передачу коштів загального фонду бюджету розвитку спеціального фонду на суму 17 мільйонів 255 тисяч гривень. Кілька питань порядку денного бюджетної комісії стосувалися виконання бюджету та внесення змін до кошторису. За перше півріччя 2017 року до обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів з врахуванням трансфертів в сумі 5,3 мільярда гривень. Із них, що складає 55,7% до затвердженого річного плану з урахуванням змін. Із загальної суми надходжень 4,8 мільярда гривень – це є офіційні трансферти з державного бюджету. Зокрема, це є кошти базової дотації, субвенції медичної, освітньої та інші кошти, які нам надходять в вигляді трансфертів з державного бюджету. Також обласні депутати розподілять субвенцію на купівлю житла прикарпатським дітям-сиротам. А ще внесли зміни щодо календарного плану заходів на 2018 рік. Щодо обласної програми підтримки сімей під час масових протестів в період з 21 листопада 2013 по 21 лютого 2014 років.